Виборів немає, а нові депутати з'являються. Відразу двоє обранців громади змінилося у Луцькій міській раді. Крісел доставляти не довелося, адже спорожніли два депутатські місця. Ще у червні від мандату відмовився Юрій Моклиця з «Європейської солідарності», заявивши, що складає достроково повноваження, бо служить у Збройних силах України. А у липні позбувся мандату Андрій Костенко із фракції «Слуга народу». Недобровільно. Його відкликала партія через численні пропуски засідань сесії міської ради. Сьогодні ці рішення узаконила Луцька міська територіальна виборча комісія, а заодно визначила, хто буде займати місця Моклиці і Костенка. Отож, новим депутатом від «Європейської солідарності» стане вчителька з Липин Алла Бабула, а «Слуга народу» делегує до Луцькради безробітного лучанина Максима Воскресенського.